Суперечка між колишнім подружжям. Коломиянин Микола Лойок звинувачує дружину у шахрайстві. Чоловік каже, після розлучення жінка не хоче мирно розділити майно і виганяє його з квартири. Він наполягає, має таке ж право на проживання у помешканні, як і вона. Конфлікт триває уже довго і, ймовірно, завершиться ще не скоро. З Миколою Лойоком ми зустрічаємося вже не вперше. Наприкінці того року він заперечував усі закиди своєї колишньої дружини. Вона, нагадаємо, показувала нам рішення суду і переконувала, чоловік не має права жити з нею в одному помешканні. Виконавча служба допомагала жінці виконати рішення суду і заселитися в квартиру. Проте конфлікт триває вже не один місяць. Я давно розвітлю, давно розподіл. Відтоді жінка як ненормальна стала, що я з нею розвівся і то все. До хати сюди пив. І до хати мене не пускає, мене била тут у хаті, тералізує мене, і виконавчу службу йде, і що я її виганяю з хати, не пускаю до хати. Пише на мене, що я її до хати не пускаю, хоча вони диван унесли, диван стоїть у хаті, що вона має право жити, я не хочу з нею сваритися, просто вона лише на мене пише і міліцію викликає, то все, я ради не можу вже дати з нею. Подружжя мало дві невеликі квартири по вулиці Івасюка в Коломиї. Одну, як переконує чоловік, жінка за півдарма продала племіннику. Грошима з чоловіком не поділилася. А в другій квартирі хоче жити сама. Має колишнє подружжя і хату в сороках. Але туди, каже пан Лойок, жінка його теж не пускає. Я ту квартиру їй віддав. Вона сказала, що віддай ту першу квартиру, до другої я не буду мати нічого. Коли я віддав квартиру, вона переписала на племінника Андюлевичі, віддала йому ту квартиру по старім паспорті, бо то квартира сполучена, перша і друга ми сполучили. За 16 тисяч гривнів. Сміх, нічого нема за 16 тисяч. І мені копійки не дала. Тепер світло, газ, це все борги. Я це все поплатив, все на мені. Вона книжки позакрадала, нічого не дає. Паспорт 600 гривнів, другий раз паспорт уже викрала. Нічого їй не говорю. Вона йде спати. Я хочу зубно спати тут. Ну це є цирк. Чоловік показує купу різних документів та саме помешкання. Каже, разом з колишньою дружиною має право проживати в квартирі. Переконує, готовий або сплатити жінці гроші за її половину, або піти жити в село. Як тільки колишня дружина з'являється на порозі, виникає суперечка. Моя хата як у селі моя, так його. Там присуджено судом. Усе, то не є хата, то є будівельний матеріал. Розумієте? Ніхто мене біля тої хати не пропише, бо то є будівельний на хату. Немає. Хату пораз треба виробляти документи. Ми 10 років у Коломиї. Хату ніхто не займається. А ти що за той чесний виробила в документи? Я говорю. І хата такі тріщини має, що там неможливо. У мене є документи, що там аварійне. Я йду туди, вони є рішують. Чоловік тут. Іде туди, а тут лишає вам. Я згоден. Він суд присудив, скільки присудив. Ні. А тут є моя частка. Ну, на цю квартиру ви маєте двоє однакові права. Однакові. Я тобі сплачую, бо він мене, ти йому не даєш жити. А я куди піду? Ти собі купиш, ти маєш. Ти маєш в селі хату. Наразі до мирного вирішення майнового питання колишнє подружжя не дійшло. Чоловік з дружиною прожили в шлюбі майже 30 років. Тепер звинувачують один одного в шахрайстві. Чи вдасться домовитися колись рідним людям, залежить лише від них.